Ти дивишся на це, і ти не хочеш це пробувати просто. Не надо мене тут булити. Порно – це життя. А на що ти це дивишся? Ой, ні-ні-ні-ні, це щось на якусь вкладку. Дід нечайно нажав. Я вже вдома, будь ласка, зроби це потім. Сьогоднішня тема – це культура порно та сприйняття себе в сексі. Всі ми добре знаємо, що порно зараз повсюди, ми цього хочемо чи ні, воно є в нашому житті. І хочу почати з свого особистого досвіду. Порно я перше побачила 14 років. Я була така на хвилі своїх однолітків, тому що мені казали, от порно – це життя. От якщо ти подивишся порно, ти дізнаєшся, як працює секс. І мене це досить сильно привабило. Я все-таки включила, тому що був легкий доступ до порно, я включила. Я зрозуміла, що я травмувалася. Тому мені цікаво, як це було в ваші часи. Тому що, очевидно, такого доступу до порно не було, як в мене зараз, 14 років. Ну, однозначно, так. Тобто зараз доступ до взагалі будь-якої інформації, в тому числі порно, знову ж таки, за власним бажанням, або якась контекстна реклама, якщо вона не відключена, він дуже великий. Такого не було, коли я була підліткиною, тому що, щоб отримати доступ до порно, нам треба було його знайти. І це були зазвичай відеокасети, відеомагнітофони, і воно було не у всіх, ну, тобто в такому доступі його легкому не було. Якщо у якихось батьків це було, то це була така зашифрована відеокасета, переважно не підписана. Якщо можна було його знайти, часом це було досить дійсно травматично через те, що ти вмикаєш якусь касету, яку ти не знаєш, що на ній записано, а виявляється там порно. І це часто заставало зненацька. Дітей, які це робили, і могло мати, власне, дуже такі деструктивні наслідки, тому що ну, побачити таку картинку неочікувано – це не так-то просто. Особливо, якщо ми говоримо про мої підліткові роки, то доступ до секс-освіти був ще меншим, так, ніж до порно, через те, що ну, це була досить табуйована тема, так, якась така сороміцька. І якщо вже про неї починали говорити, знову ж таки, підлітки, то це було дуже в такій похабній формі. Це теж травмувало, так, тому що взаємодія сексуального характеру між людьми якось висміювалися, соромилися і так далі. Ну, і, от, власне, оцей досвід могли отримати не всі, тому що доступ був не у всіх. Не у всіх були відеомагнітофони і, відповідно, такі касети. Тому як це працювало колись, як це працює зараз, зараз хоча б є доступ і ти можеш відфільтрувати, щоб подивитись. Тоді ну, це були ну, такі якісь, не знаю, картинки дуже прикрашені. Так? Тобто це було не просто порно, скажімо так, здорове, якщо можна так його назвати, а ну, яке вже було. І це часто дійсно було травматично, бо ти дивишся на це, і ти не хочеш це пробувати просто, тому що це виглядає ну, огидно часто. Так? Або якось, наприклад, викривлювалась картинка тіл. Так, в порно ж ідеалізовані тіла – це художній твір, так би мовити, де є сценарій, він все одно є, якась задумка режисера, і як і будь-яке кіно, там викривлюється сприйняття. І, відповідно, досвід, який ми отримували через те порно, він був нереалістичним, що часто, власне, створювало складнощі потім, коли ми отримували перший сексуальний досвід. Я просто згадала своє перше порно, і я також чула, що воно таке нереалістичне, що воно не таке, як буває насправді. І я серед своє дитяче сприйняття, я розглядала порно таке, що це в приглушених тонах, і грає романтична музика, люди голі обнімаються. Там. І спершу моє порно так і починалося, це, оскільки я була ученицею музичної школи, я знайшла відповідне порно, де все починалося з уроків фортепіано, а далі воно пішло очевидним для порно способом, і це було для мене неочікувано. І мені цікаво, яке було ваше перше порно, чи воно також було таке дисонансне? Насправді мені дуже важко пригадати, яке воно було, тому що це було дуже давно. Я пам'ятаю інший випадок, так? Тобто про те, коли
Ну, не можу сказати, що я погодилася, але друзі, знову ж таки, ділилися от, тим, які фільми порно вони дивляться. Це вже було пізніше, це вже мені було років 17. І це було страшенно огидне порно. Його я досі, на жаль, пам'ятаю, бо це, власне, мене травмувало через те, що ну, є різні види взаємодії, різні вподобання, різні кінки, і всі вони окей, якщо людина їх самостійно собі обирає. І от, ну, я чесно не хочу описувати те гидке порно, яке я дивилася, але воно було з людськими екскрементами, і це ну якби не той досвід, який має отримувати людина, в якої ще не активне дослідження свого тіла. І ну, власне, це до того, що порно це все ж фільм. Фільм різного спрямування. Якщо ми говоримо про те, чи це реалістична картинка, однозначно ні, тому що треба згадати про те, що порно знімається декілька годин, іноді декілька днів, але бачимо ми по факту картинку, там, ну, сюжет, умовно кажучи, на півгодини 40 хвилин, і відповідно він не триває так в житті, що часто викривлює наше сприйняття, і ми думаємо, ну, особливо підлітки, які дивляться, так, вони думають, що ну, отак має відбуватися все підряд, а воно в житті так нереально і не потрібно, тому що це така виснажлива робота, так би мовити, акторів для того, щоб отримати оцей візуальний ряд. Але в житті, якщо так ну, люди будуть займатися сексом, то ну, очевидно, вони будуть про спорт швидше, а не про задоволення. Про якийсь, не знаю, пошук і гонитву за оргазмом, так, причому ну, переважно буквально виснажливий фізично. Тобто є нормальне порно, а є травматичне. Питання, як його знайти і яке саме порно можна дивитися, щоб це було максимально безпечно для психіки? Дуже важливо при виборі першого порно, яке подивитися, все ж таки порадитися з якимось адекватним дорослим, що теж, ну, розуміємо, що специфічно, для того, щоб зрозуміти, яке порно є ненасичене якимись акробатичними елементами, наприклад, не переповнене, наприклад, якимись кінки, тому що кінки, фетіші – це вже специфічна категорія, і починати з цього дивитися порно не завжди є окей, через те, що ти не знаєш, як твоя психіка це сприйме. Тому ну, еротичні фільми – так, тобто це ну, якби набір отого такого романтизованого образу, який, власне, про взаємодію між людьми. Якісь такі специфічні порно, наприклад, дуже часто радять подивитися лесбійське порно. Так? Ну, і знову ж таки, це викривлена картинка, тому що навіть лесбійський секс, він виглядає по-різному. Немає якоїсь одної категорії, а от в порно якраз зображається дуже типажно, так? Тобто якийсь один набір сценаріїв, який розвивається, власне, і даються ніби як інструкції. І от, щоб обрати перше порно, треба розуміти, що ми будемо дивитись кіно. Так? Тобто будемо дивитися фільм, в якому можемо побачити візуально, як виглядає, умовно, ця ж людська взаємодія, статевий акт в основному. Тобто важливо саме зміст порно. Я вже говорю як юристка, зміст і форма порно, Боже. Але ще дуже важливо, за яких обставин це відбувається. Тому що, наприклад, часто бувають діти, що вони живуть з батьками в батьківській хаті. Часто це якась однокімнатна квартира, де сильно немає вільного простору. І як подивитися це порно, як і з ким, для того, щоб це було нормально. Тобто, самий перший досвід знайомства з порно, ну і може, в подальшому? Ну, не можу сказати, що варто це робити з батьками, так? Тому що все-таки у нас є різниця поколінь і, ну, і сприйняття, і мало хто з батьків може ну, якби досить коректно себе поводити. Та і, в принципі, це процес, який викликає збудження. Так? І часто, наприклад, дивлячись порно, можна почати мастурбувати, щоб ну, власне, встановити якусь таку взаємодію. Тому або наодинці все ж таки бажано дивитися і ну, якби організувати собі таку атмосферу, де ти знаєш, що ніхто точно вже зараз ось не прийде. Або з кимось, кому ти довіряєш. Так? Ну, тобто в безпечній, такій затишній, можу сказати, атмосфері, де при необхідності ти матимеш можливість подосліджувати своє тіло, своє збудження, яке ну, швидше всього виникне під час перегляду порно. Що робити, якщо от ти в домі? Вирішив подивитися порно, трішки подручити, і тут тебе нечайно застукали. Навіть не за порно, а, наприклад, як була ситуація у моєї подруги, вони мали вдома один сімейний комп'ютер на всіх членів сім'ї, і вона подивилася порно і забула, типу, почистити там все. І
всі зрозуміли, хто то дивився. Як робити в цій ситуації? Як це можна прокомунікувати, можливо, з батьками, чи може це батьки мають з дітьми комунікувати? В ідеалі, ну якби це особистий простір. Навіть якщо таке відбувалося, знову ж таки, можемо поговорити про те, що чи безпечне порно дивилась дитина. Якщо є така можливість це переглянути, краще переглянути. І якщо там є якісь такі штуки, ну знову ж таки, деструктивні або небезпечні, або якісь викривлені, і батьки відчувають за необхідність про це говорити, то ну, це треба робити дуже обережно, уважно, щоб не травмувати дитину, не закрити її. Але зазвичай, ну якби це особистий простір. Ну, дізналися, що дитина дивиться, значить вона вже цікавиться. І все, на цьому ми зупиняємося, тому що це особистий простір, в який ми не втручаємось. Це не важливо, ну, не варто це якось проговорювати, що я знаю, що ти дивишся порно, так, чи а на що ти це дивишся, так? От такі речі недопустимі. Ну, бо окей, я знаю, що ти дивишся порно. Що має відповісти підліток? Має засоромитися, має приховувати, має потім детальніше чистити комп'ютер, так, історію там і вкладки. Якої реакції ми чекаємо, коли ми про це говоримо? Переважно це якби сором і порушення контакту між дорослими і дітьми. Тому дитина чи має це проговорювати, що я дивлюсь порно, що я вже дивилася порно, не знаю, що я вже знаю, що це таке, щоб що? Тобто, щоб яка була реакція на зустріч, так? Ну, прийняття, розуміння, обговорення, ну, якби, це не дуже доречно в підлітковому віці, тому що ставлення дитини ще формується, підлітка формується до взагалі до сприйняття сексу, себе в сексі, порнографії, взагалі сексуальної складової життя людини. І обговорювати це часто дискомфортно. Знову ж таки, тоді я не рекомендую уникати цієї теми, коли вона виникає. Але провокувати її, знайшовши та ж цей факт, що дитина дивиться в порно чи заставши її за цим, недоречно. Краще, ну якби ввічливо умовно вибачитися, якщо це пряме, так, типу застукане дійство, або сказати, ну, типу, я вже вдома, будь ласка, зроби це потім, так, коли мене не буде. Тобто індивідуальний простір, особистий простір дуже важливий, власне, в темі самопізнання. Бо я просто згадую, наскільки відмінно тоді вчинила моя подруга. Вона почала така: ой, ні-ні-ні-ні, це щось на якусь вкладку, дід нечайно нажав, воно відкрилося, якась реклама порно, це не я, це, типу, цього не було, і типу, це вже було якесь, типу, виправдання, і, ну, і трішки брехня. Ну так, тому що вона відчувала сором. Ну. Так, і намагалася приховати те, що її соромило, щоб уникнути цієї взаємодії. Ну і, власне, це не дуже окей для неї, тому що виходить, що тема сексу – це щось таке табуйоване. Тема порно – це щось таке табуйоване, тому і це неприємно. Знаєте, що ще в мене особисто викликає сором під час перегляду порно? Саме його кількість. Коли я, типу, наприклад, відкриваю вкладку або історію і бачу, в мене, наприклад, цей день порно, в цей день порно, в цей день порно, я розумію, що якби хтось відкрив мою вкладку на комп'ютері, то вони подумали, що я збочинка якась. І питання. Кількість порно. Типу, як часто його можна дивитися для того, щоб інші люди не подумали, що я збоченка? У мене відразу є контрзапитання, так? Тобто, а чому взагалі інші люди мають якось коментувати ваше захоплення порно, так? Або кількість того, скільки порно ви дивитеся? Це втручання, знову ж таки, як застукати вас за переглядом, так само і засуджувати вас за кількість. Якщо вам комфортно, якщо це не відволікає вас від інших життєвих справ, інших якихось зацікавлень, захоплення, якщо це про дослідження себе, своєї сексуальності чи про ту ж мастурбацію, немає визначеної кількості, допоки це не перетворюється в нав'язливу ідею. Тобто, що тільки дивитись порно, ну і знову ж таки, є ж порушення, так, залежність від порно, це тоді, коли людина абсолютно не може проявляти свою сексуальність без порно. Тоді проблема. Всі інші випадки – ок. Поясніть, будь ласка, саме про таку деструктивну поведінку з порно. Як поняти, що порно в твоєму житті вже забагато, і ти вже така залежна? Один з факторів – це коли ти займаєшся сексом з іншою людиною, намагаєшся відтворити дуже детально всі сцени з фільмів. Так? Тоді це вже проблема, тому що ми наслідуємо зразок, який є нереалістичним. Так? Ми можемо в чомусь його наслідувати, але якщо ми намагаємося детально відтворити, от, наприклад, кажемо партнеру або партнерці, як вони мають звучати, так? Або як вони мають виглядати, так? Тоді, ну, ми вже говоримо про деструкцію від порно, так? Тому що є тільки такий зразок, а інші навіть не розглядаються, так? Ну, тобто тих вподобань. Якщо замість, наприклад, знову ж таки, взаємодії з живою людиною, я обираю дивитися порно і мастурбувати, бо це простіше.
теж тоді говоримо про проблему, так, через те, що ну тоді це залежність. І знову ж таки, якщо я відкладаю всі інші справи для того, щоб подивитися порно, ну тоді маємо залежність. Тобто такі три категорії можу виділити. Загалом це дуже ну індивідуально і зазвичай визначається тим, що я постійно про це думаю. Тільки про це займає основний простір моїх думок. Тоді ми говоримо про якусь залежність або ну от наслідок, так. Тобто. Що, наприклад, робити, якщо в тебе нормальне сприйняття порно, а от в твого сексуального партнера щось не дуже, і він тобі починає казати, наприклад, більше стони. Тобто це збуджує, більше стони. Або, наприклад, давай роби шпагат, наприклад, або давай зроби гладеньку пісічку, тому що ну так привабливіше. І що робити, якщо ти, наприклад, хочеш сказати, ну, чел, ти трішки вже порно то. Чи можна так сказати, але більш екологічно? Ну, в будь-якому випадку, я вже казала так, що казати, як людина має виглядати, або звучати, або поводитися під час сексу, це ну, якби некоректно через те, що це про неприйняття. Я можу висловити свої побажання і сказати, мені от більше подобається ось так, або я хочу ось так. Це не значить, що це чітка інструкція для дій. Так? Але якщо мені це некомфортно, я про це кажу. Ну, мені некомфортно, так? Або мені більше подобається ось так. Екологічно – це тоді, коли ніхто не порушує нічиї кордони і нікому не вказує. Ну, тобто, якщо я кажу, як мені подобається, ти кажеш, як тобі подобається, ми розуміємо, що там конфлікт, ми шукаємо, як буде безконфліктно, тобто, щоб подобалось і тобі, і мені. Тому що тема сексуальної взаємодії дуже чутлива, так? І іноді наше тіло і наша свідомість дуже чутливо сприймає навіть якісь коментарі. Наприклад, стосовно тіла, його вигляду, або, наприклад, стосовно звуків, так? Ну, бо, наприклад, частим зверненням на терапію парну і індивідуально є те, що, наприклад, я не стогну під час сексу, так? Зі мною щось не так. Я поламаний чи я поламана, так? Ну, типу, мені не можна. І коли ми розбираємо, ми розуміємо, що причина зазвичай в цих стандартах, які найчастіше приходять з порно. Так, що там мусять бути крики, мусять бути стони, мусять бути якісь реакції, але це не обов'язково, бо я знову ж наголошую, що порно – це не інструкція покрокова, як має бути. Це всього лиш допоміжні сценарії, тобто як можна спробувати, якісь підказки, так, якісь ідеї для експериментів, але не покрокова інструкція. Тому може бути по-різному. І якщо ну, мені щось не подобається, бо я думаю, що ти передивився порно, то ну, я просто акцентую на тому, що а чи знаєш ти, що буває ще і отак? Ну, або у мене так, мені так комфортно. Знаєте, це дуже, справді, екологічно, психологічно правильно, тому що я пам'ятаю історію, коли ти намагаєшся себе втулити в оці стандарти порно для того, щоб звучати на однаковому, знаєте, рингтоні. І в моменті ти розумієш, що це дуже крінжово. Типу, і це дивно сприймати, тому що а інша людина сприймає, що це норма. І це справді дуже дивує, але дякую, що ви розказали, як можна якось екологічно це обговорити, а не кидати і посилати. Фокус на собі. Це завжди ну, дуже вдала інструкція для екологічного спілкування. Тобто, коли я говорю про себе, і свої вподобання я не можу нікого образити. Навіть якщо ваш партнер вам каже, ти маєш робити ось це вже неправильне формулювання. Тобто це вже порушення кордонів. Якщо він скаже, мені подобається, коли дівчина стогне, наприклад. Ви його почули, але якщо це не про вас, ви кажете, а я не стогну. Давай подивимося, як нам може бути з тобою разом. Що у нас вийде? Тому що, знову ж таки, нема сценарію для ідеальної сексуальної взаємодії. У кожної людини є свої вподобання, але з кожним партнером це може бути по-різному. Навіть відчуття. Окей, переходимо до крінж-моментів. Тож, перше питання. Не дивитися порно. Крінж чи не крінж? Не крінж. Якщо не цікаво, можна не дивитися. Нема в цьому ніякої деструкції. Дякую, тому що мої однокласники, якби я їм сказала 14 років, що я не дивлюся порно, вони б засміяли. Дякую, що зараз є таке комфортне середовище, де можу сказати, порно не обов'язково дивитися. Не обов'язково. Окей. Наступне питання. Я дивлюся дивне порно. Крінж чи не крінж? Не крінж. Бо дивне – це дуже відносна категорія. Якщо в порно не використовується неузгоджене насильство, воно є просто кінки фетішем, вподобанням, фактором збудження чи чогось такого. Якщо
в порно є, наприклад, елементи зґвалтування, педофілії, зоофілії, тоді так, є привід звернутися за допомогою. Питання. Якщо я дивлюся порно наодинці, чи є це зрадою? Крінж чи не крінж? Крінж. Якщо я дивлюся порно, я задовольняю свій інтерес, можливо, шукаю ідеї для своєї сексуальної взаємодії. Знову ж таки, зрадою вважається тільки те, що в парі проговорено як зрада. Якщо така умова встановлюється і вона вам не підходить, є необхідність переглянути домовленості. Мої статеві органи не виглядають так, як кіно, порнокіно. Крінж чи не крінж? Крінж. Тому що всі статеві органи виглядають по-різному, немає якогось зразка, який можна наслідувати, тому що це, ну, особливості, з якими ми народжуємось. Тобто ми всі різні, статеві органи у нас всі різні. Якщо не вистачає досвіду, ну, тобто зрозуміти, не знаю, якісь категорії, то бажано пошукати для себе, ну, просто візуалізації. Є виставки статевих органів. Виставки вульв рекомендую. І вони показують, що всі вульви різні, не буває двох однакових. Не буває якихось ідеалізованих. Напевне, проблема є тільки тоді, коли форма статевих органів, жіночих чи чоловічих, заважає функціонувати. Тобто є якісь нарости, частинки, які буквально створюють дискомфорт. Тоді може є сенс звернутися знову ж таки за консультацією до хірурга, який, ну, порекомендує, що з цим можна зробити тільки в цьому випадку, якщо це дискомфортно для фізіології. Окей, наступне питання і останнє. Якщо втягувати живіт, вимикати світло, не знімати одяг під час сексу, це крінж чи не крінж? Крінж. Бо не крінж. Давайте ви. Тому що якщо немає прийняття власного тіла, то це завжди буде створювати проблеми для сексуальної взаємодії. І тоді дуже важливо попрацювати над тим, як ми себе сприймаємо і над власною сексуальністю. Тому що, знову ж таки, вподобання – це одна категорія, якщо ми говоримо про сексуальні ігри, де передбачено не знімати одяг, не вмикати світло. І систематичний такий підхід, ну, він пов'язаний з комплексами, які бажано пофіксити. А в мене є протилежне бачення. Якщо людина вважає, що типу та в неї комплекси, але вона не хоче роздягатися, не хоче включати світло, це типу її справа, тому що ми кожен відповідальні за своє психічне, психологічне благополуччя. Якщо людина не хоче з тим нічого робити і вважає, що отак вона може виявляти себе в сексі, то якщо їй не заважає, то окей. Ну, я не впевнена, що їй не заважає, раз уже є обмеження. Просто чи вона визнає, що їй це заважає? Навряд. Не надо мене тут булити. Якраз не булю, якраз хочу, щоб звернулися за допомогою, тому що є моменти, так? Тобто, що мені це не заважає, мені це окей. Тоді ми поговоримо про таке поняття, як а скільки задоволення отримується від сексу, чи всі дотики в результаті приємні. Бо будь-які обмеження, вони, ну, якби створюють напружену атмосферу для людини, яка це все ховає. І, значить, до кінця задоволення не отримується. Фрагментарне так, але, ну, загальна взаємодія порушена.